Новий дитячий садок номер 4, що на вулиці Київській, розрахований на 120 дітей. Працюватиме у ньому 24 працівники. Вже сьогодні батьки мають можливість оформляти документи на діток, які підуть у цей садочок. Ми приведемо внуки десь в понеділок. Враження про садик дуже хороше. І хотілося б, щоб так надалі відкривалися наші садики, школи. Щаслива, тому що зробили ми так, як має бути для дітей, все для них. І та гірка, якої нема в садочку, і ті столи, що піднімаються, і ліжечка, все новеньке, все таке, як ми хотіли. Група буде, ми садочок набираємо з року до і далі, з року до двох, з двох до трьох і далі, і одна з груп буде 12 годин, з 7:30 до 19:30. Наразі ремонтують садочок на вулиці Юності. Його обіцяють відкрити ще до кінця року. Загалом цьогоріч в Тернополі відкрили 4 нових групи у садочках, і ще 4 планують відкрити до кінця грудня.